And in this year, I didn't think about this day. This taste was really awful. Ми не пам'ятаємо про це свято, точніше, ми бачимо його на календарі, але зараз точно не до свята. У нас багатьох людей, котрі переховувалися з нами, були дні народження. Ми просто на словах вітали, і зараз просто не до свят, чесно.